Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Моє ім'я Леся Сич, я учителька зарубіжної літератури і адміністраторка Facebook-групи «Методичні родзинки уроків зарубіжної літератури». І ми продовжуємо читати різдвяну історію від Чарльза Діккенса. І сьогодні куплет третій, другий із трьох привидів. Завітає до Скруджа, а ми будемо спостерігати цю історію. Отже, читаємо і обговорюємо разом. Отож, з'являється новий привид. На троні невимушено й величаво сидів такий веселий і сяючий велетень, що глянеш на нього і аж серце радіє. У руці в нього був смолоскип, трохи схожий за формою на ріг достатку. І він підняв його високо над головою. Привид був одягнутий у просту зелену мантію чи накидку, облямовану білим хутром. Довгі темно-каштанові кучері розсипалися по плечах, добре відкрите обличчя усміхалося, очі сяяли, голос звучав весело, вигляд був життєрадісний, а рука привітно протягнена. Привиде, сказав Скрудж смиренно. «Веди мене, куди хочеш. Минулої ночі я йшов з примусу і одержав урок, який не минув марно. Якщо цієї ночі ти теж маєш мене чомусь навчити, хай і це піде мені на користь». В цьому абзаці є кілька ключових слів для розуміння тексту. По-перше, Скрудж сказав смиренно. Що це означає? Що він уже збагнув, для чого йому потрібні ці зустрічі з трьома привидами, про яких попередив його Марлі. Далі він сказав, що одержав урок, який не пройшов марно, тобто він його засвоїв. І третє, важливе з цього тексту ми маємо зрозуміти, що він готовий іти далі і навчитися нового уроку, якщо це піде йому на користь. Отож, дух теперішнього Різдва, привид теперішнього Різдва завітав у гості до Скруджа. І він показує йому рідне місто, вулиці міста, безліч людей, бідних, багатих, різних, але всі вони з радістю в серці святкують Різдво. Із отого рогу достатку, з того смолоскипу добра, він розсилає цим людям своє благословення. Але вони вирушають у житло клерка, того, який працює у Скруджовій конторі. І ми бачимо, як родина Боба Кретчета готується до Різдва. Тим часом Бобова дружина місіс Кретчет у дешевому, двічі перешитому, однак щедро оздобленому стрічками платі, розстелила на столі скатертин. Їй допомагала Белінда Кретчет. І далі йде опис про те, як уся родина, всі діти, метушливо, з радістю в серці, з теплими жартами, такими, з радісним настроєм, готуються до вечері, до святкової вечері. Тут у кімнату з галасом вбігли ще двоє Кретчетів, і всі вони чекають на батька. «Де ж забарився наш дорогий татусь і наш братик, крихітка Тім? Та й Марта вже півгодини, як мала би бути». Тобто ми можемо зрозуміти, що в родині Кретчетів дуже теплі стосунки. Далі всі починають сходитися, і батько приходить, і найстарша сестричка з роботи приходить, і всі згадують про крихітку Тіма. «А як поводився наш крихітка Тім?» – допитувалася місіс Кретчет. «Це не дитина, а чисте золото». Боб не встиг більше нічого сказати, почувся стукіт маленької милиці. І крихітка Тім у супроводі братика і сестрички повернувся до свого стільчика біля вогню. Найбільше горе у цій родині те, що найменший син Тім дуже хворий. І за це вони, мабуть, його ще більше всі жаліють, шкодують його і люблять. Ну, але починається святкова вечеря. Поява гусака щинила неймовірну метушню. І ось стіл накритий. Прочитали молитву,
настала хвилююча пауза. Всі затамували подих, а місіс Кретчет, пильно оглянувши ножа, розрізала ним грудинку і бризнув сік. І довгоочікуваний фарш відкрився очам, і одностайне захоплене зітхання пролунало над столом. Навіть крихітка Тім, підбурюваний молодшими криченятами, постукав по столу рукояткою ножа і тихенько гукнув «Ура!». А далі обов'язковою стравою на англійському столі є ще пудинг. Увага! У кімнату повалила пара. Це пудинг вийняли з казана. І ось з'являється місіс Кретчет, розчервоніла, засапана, але з гордовитою усмішкою на обличчі і з пудингом на тарелі. Пудинг, зусібіч охоплений полум'ям від палаючого рому і прикрашений різдвяною гілкою гостролицтву, увіткнутою в його верхівку. О, чудовий пудинг! А місіс Кретчет заявила, що тепер їй легше на серці, і вона може зізнатись, як непокоїлась, чи вистачить борошна. Кожен розхвалював пудинг, але нікому й на думку не спало сказати, чи подай подумати, що це був дуже маленький пудинг для такого великого сімейства. Це було би просто блюзнірством, і кожен з Кретчетів згорів би від сорому, якби зважився на такий натяк. На столі з'явилися яблука й апельсини, а на вугілля висипали цілий совок каштанів. По праву руку від Боба вишикувалася рядочком уся колекція фамільного кришталю. Дві склянки і горня з відбитою ручкою. Прошу звернути вашу увагу на такі художні деталі. Подивіться, автор неспроста вказує нам на такі речі, що плаття місіс Кретчет було вже шите-перешите, що пудинг був занадто маленький для великої сім'ї, що вона навіть хвилювалася, чи вистачить їй борошна на ось цей маленький пудинг, що найдорожче, що в них є, це фамільна колекція кришталю, яка складається із двох склянок і горнятка з відбитою ручкою. В літературі такі речі називаються художня деталь. Коли ми за словами, за словосполученнями, ми можемо зробити висновок про загальне якесь становище, в даному випадку про становище матеріальне родини Кретчетів. А тепер уявіть собі, в кого з вашої родини таке матеріальне становище, щоб мама переживала, чи вистачить в неї муки для різдвяного пирога? В кого таке матеріальне становище, що найбільшою цінністю сімейною є горня з відбитою ручкою і дві кришталеві склянки? Автор нам вказує на такі речі для того, щоб ми зрозуміли, у яких злиднях перебувала родина Кретчетів, але водночас, наскільки це щирі і добрі люди, яку мають світлу душу. «Приведе», – сказав Скрудж, сповнений співчуття, – «скажи, крихітка Тім буде жити?» «Якщо майбутнє нічого не змінить», – сказав привид, – «дитя не доживе до наступного Різдва». «Але що в цьому поганого, якщо йому призначено вмерти, нехай собі вмирає і скоротить надмір населення?» Почувши, як привид повторює Скруджеві власні слова, він потупив очі в муках каяття. «Чоловіче, – сказав привид, – якщо в тебе в грудях серце, а не камінь, стережися повторювати ці страшні слова. Чи тобі вирішувати, хто з людей має жити, а хто вмерти? Може, ти сам в очах небесного судді значно меншою мірою вартий життя, ніж мільйони таких, як дитина цього бідняка?» Скрудж зігнувся під вагою цих докорів. «За здоров'я містера Скруджа, – сказав Боб. Я пропоную тост за містера Скруджа, без якого не справити б нам цього свята. З
скажеш таке не справити? Шкода, що його тут немає. Я б такий тост йому виголосила за здоров'я, що аж... скрикнула місіс Кречі. Справді, лише заради Різдва можна пити за здоров'я такого бридкого, байдужого, жадібного скнари, як містер Скрудж. І ти сам це знаєш, Роберте, ніхто не знає його краще, ніж ти, бідолаха. Отож, Скрудж мав можливість почути про себе думку. Думку тих людей, які мали би бути якимось чином пов'язані з ним, адже Боб Кречет працює в його конторі. Далі Скрудж проводить його у родину його племінника Фреда і показує, як святкують Різдво там. І там теж якраз мова йде про Скруджа. «Він кумедний старий дивак», – мовив племінник. «Не особливо привітний, звісно, але що ж, його вади йому ж самому є карою. І не мені його судити». Задумайтесь, що має на увазі племінник Фред, коли каже, що вади Скруджа є карою йому самому. І ось ще дуже важливі його слова. «Від його багатства ні людям добра, ні йому радості. Він позбавив себе навіть приємного усвідомлення, що він може коли-небудь ощасливити своїми грішми нас». Що він має на увазі? Що віддавати комусь – це теж велика радість. «Терпіти його не можу», – заявила племінниця. «А я ні», – сказав племінник. «Мені жаль його». «Хто страждає від його злих примх? Він сам завжди і в усьому. Приміром, він убив собі в голову, що не любить нас і не побажав прийти пообідати з нами. До чого це призвело? Позбувся обіду, хоча й небозна якого. Його антипатія до нас і небажання повеселитися разом з нами позбавили його можливості провести кілька годин у приємному товаристві, яке не заподіяло йому б шкоди. Як на мене, це було б приємніше, ніж сидіти наодинці зі своїми думками в старій запліснявілій конторі чи в його нудній квартирі». Скрудж побачив під полою привида двох дивних створінь. Це були хлопчик і дівчинка. Худі, мертвотно-бліді, у лахміті. Вони визирали з-під лоба, як вовченята. «Це твої діти, привиде?» «Вони – породження людини», – відповів привид, дивлячись на дітей. «Але бачиш, вони припали до моїх ніг, просячи захисту від тих, хто їх породив. Хлопчика звати Неуцтво, дівчинку – убогість. Остерігайся обох і всього, що з ними пов'язане. Але найдужче бережися хлопчика, бо на його лобі написано «Погибель». Який урок хотів дати цими словами дух теперішнього Різдва? На що натякає він, коли каже про те, що неуцтва та убогості треба остерігатися в житті найбільше? Про яку убогість йдеться? Матеріальну чи духовну? Щойно ми бачили убогу родину Боба Кречета. А що ви думаєте про людей, які є убогими душевно? Пригадайте, яким Скрудж був на початку повісті. А тепер про хлопчика, якого звати Неуцтво. За словами духа теперішнього Різдва, можна зробити висновок, що Неуцтво призведе до погибелі. Тож пам'ятаймо, кожен, хто не хоче позбутися неуцтва, заплатить за це дорогу ціну. Хіба немає їм помочі? Немає пристанища? А хіба немає в нас в'язниць? Немає в нас робочих притулків? Повторив привид Скруджеві слова. І у цю мить годинник пробив північ.
так завершилася історія зустрічі духа теперішнього Різдва або привида теперішнього Різдва із Скруджем. Читаємо і обговорюємо найкращі книги світу.